Вітання вам усім, хто прагне відкривати і пізнавати нашу країну. На цьому шляху ми одна команда. Це Tour de Ukraine. Поїхали! Сьогодні рушимо у Гранд Каньйон між Полем і Лиманом. Ця дивна аномалія зачаровувала ще скіфів, сарматів, древніх римлян і греків, що жили на Херсонщині багато століть тому. Це південні гори. Найкрасивіші горби розташовані всього у 40 кілометрах від обласного центра. Невеличке село Станіслав вам за орієнтир. Херсонські гори – це красива назва. Насправді це колоритний і, безумовно, унікальний берег Дніпрового лиману. Так видається, ніби хтось відірвав шматок степу і пришив до нього хвилі. Можна сказати, що Херсонські гори – це жива фотографія давньої карти нашого півдня. Таким горбистим цей берег був ще в 2-му тисячолітті, в ті самі часи, коли весь античний світ називав ці землі дивовижною Гілеєю. І якщо в наших Карпатах чи будь-яких інших горах світу туристи-альпіністи шукають і підкорюють вершину, то в Херсонських спускаються донизу. Не шукайте спеціального спорядження, воно вам не знадобиться. На щастя, у цих пагорбах є чимало зручних ущелин і по них можна безпечно спуститися донизу. До слова, знизу Херсонські гори більше схожі на гори. А ще там на вас чекає сюрприз – дивовижний мушливий пляж. Дістатися Херсонських гір найшвидше і найзручніше з Херсону. Курсують рейсові автобуси. Але я би радила їхати автівкою або з командою місцевих гідів. Найвигідніше ці красоти спостерігати на світанку чи на заході сонця. У цей час вони такі, що перехоплює подих. Загадати бажання на здійснення, випити копченого чаю. Здійснити байдарочне турне світанковим лиманом – усе це красива реальність. Задайте в пошуку Херсонські гори на порталі «Зручно Тревел» і з організацією вам допоможуть. Чекаю на ваші відгуки і неодмінно продовжимо наш Tour de Ukraine наступного тижня. Па!